друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Як ви зрозуміли, у мене нова кроличка. Як то кажуть, спроба номер два. Це кроличка з того самого господарства, де я і брав і кролю. Я зателефонував людям, вони, звичайно, повибачалися. І запропонували мені з того самого виводку взяти коричневу кроличку невеличку, тому що рудих в тому виводку, на жаль, з 5 голів не було. І я так подумав, що мені хотілося руденьку, а руденької її нема, тому я запитав, чи ще в них є ця кроличка чорна, яку вони мені, до речі, пропонували одразу. Коли я приїхав, вони мені пропонували її. Я сказав, що я хочу руденьку. Бачите, як, друзі, як то кажуть, доля чи що це. Я дивився і на неї тоді, але дуже захотілося руденьку. Так, я її буквально висадив 2 хвилини тому. Хоч вони із одного господарства, але я так з клітки все вимів, газовою горілкою пройшовся. Вони не з одного виводка, якщо ви зрозуміли. Але з одного господарства, тому така от красуня, чорна, до речі, дуже красива. Така шерсть у неї прямо блистить. Вона, я запитав, але господарі не пам'ятають, скільки їй, але вона, ну, явно більша. Чому я вирішив взяти її? Тому що, вони, до речі, казали, що в них є руденькі, але ще менші, ніж ті, яких я бачив. І я вже вирішив не брати маленьких, тому що все-таки вона вже готова до спарювання. Я поки що не буду цього робити, нехай вона привикне і так далі. Коротше кажучи, я також її пропою від кокцидіозу, потім я їх разом з королем пропою від глистів. Бачите, як водички захотіла. Це ніяка не порода, але господиня казала, що тут намішано і якісь ті, що з висловухи. Я в породах не розбираюся, але видно, що вона інша. У неї вушка менші. От бачите, у кролі вушка були наче більші. Але на рахунок кролі, бо я знаю, що будете писати, чи шкода, чи не шкода. Друзі, це життя. Я вже казав, це сільськогосподарські тварини. Звичайно, я трішки до нього звик, але ці господарі продають кролів на утримання багатьом людям. Тому я сподіваюся, що кроля потрапить до когось на господарство. Але, я вже казав в тому відео, де я розповідав, що кроля – це кріль, що 2 кролі, і жодної кролиці, як то кажуть, початок так собі. Тому, подивіться, в неї навіть вушка так от звисають. Така цікавенька. Видно, що якісь там інші крові, тому що задні лапки такі менші, якийсь от такий от воротник у неї висить отут, якщо вам видно, під шийкою. Така красонька. Сподіваюсь, ми з нею потоваришуємо. До речі, ніяких імен більше не буде, ніяких таких грандіозних планів. Тобто все буде йти, як і тими. Як і тими, звичайно, я контролюватиму, коли її спарювати з кролем. Але, скажімо так, початок був не дуже вдалий, але нічого страшного, люди повибачалися. До речі, я не доплачував за неї, хоч вона і мабуть, в 2 рази більше. Я пропонував кошти, але люди сказали, що не потрібно. Така ситуація вийшла. Це наші знайомі, сусіди по дачі, тобто ніякого обману там не було. Тут така. Звичайно, ми вже перевірили, що це кроличка. Тому, щоб не було другої серії. Так, друзі, зараз перевіримо. Кроличка. Видно, що це точно кроличка. Бачите, друзі, це називається петля. Хто не знав, до речі, по ній визначають, чи кролиця в охоті. Вона набухає і такого яскравого кольору становиться.
Ось подивіться, яка вона. Дуже гарна. До речі, я запитував, господиня казала, що, можливо, в неї кролинята будуть також і руденькі, тому що у них там все було намішане. От. Бо я, коли вибирав перший раз, у них чисто такої рудої, здорової кролиці не було. Дорослої, я маю на увазі. А кролинята от були, хоча в тому випадку, я ж кажу, була така одна коричнева, ну, більше до сірого. От. Тому ніяка порода мені не потрібна поки що. От. Головне, щоб були здорові, росли, щоб були гарні кроленятка. От. Ну так от. Отака красонька. Сподіваюсь, ми потоваришуємо. Але, напевно, не буду я її дуже привчати так до себе, як кролю, тому що, ну, бачите, як. Якби я не купив того рябого кроля, я б залишив кролю. А докупив би йому десь на ринку іншу кроличку. Але вже два кролі. От. Тим більше цей кролик, якого я купував на ринку. От бачите, який він красунчик. Я не знаю, не пам'ятаю, чи я казав, я купив його за 400 гривень. От, тобто я б його якби, ну, можливо, хтось каже і цього продати, того залишити. Ну, я б його вже за 400 гривень навряд чи кому продав, тому що, ну, у нас якось так на ринку дуже мало хто бере кролів. От. А на м'ясо, я не знаю, він би там витяг 200 гривень. От, тому так. Тому, друзі, буду, звичайно, тримати вас у курсі. Будемо дивитися, як все буде. От. Тобто, нагадаю, вона вже в такому віці, що її можна парувати. До речі, вона така збита. От. Вона зараз трішки злякана, тому що, я ж кажу, я 5 хвилин назад її висадив. Поки що не буду давати нічого такого зеленухи, буряків, моркви, поки що зерничку. От. Сінце гарненьке в мене і водичка. От. А потім уже будемо смаколики. Ну, чого ти? Чого ти розвернулася? Не хоче, соромиться. От таке от сьогодні, друзі, відео. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей.